Минулої доби на Буковині трапились 3 аварії. Є потерпілі. Так, у селі Черешенька 33-річний водій автомобіля «Форд» виїхав на зустрічну смугу та врізався в «Тойоту» під керуванням 57-річного жителя Вижниці. Унаслідок інциденту старший з водіїв отримав численні переломи. У Мамаєвцях водій «Мерседесу» не вибрав безпечної швидкості та наїхав на Буковинку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. У результаті зіткнення жінка отримала політравми. Відтак лікарі її госпіталізували. У межах села Білоусівка 25-річний водій ВАЗу не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Рено» та трактором. Унаслідок ДТП постраждав 40-річний тракторист та пасажирка «Рено». В обох медики діагностували переломи і численні забої.